Усім привіт! Сьогодні у нас в студії громадський активіст, учасник бойових дій на сході України та мешканець міста Золочева Тарас Буца. Розкажіть трішки про себе. Доброго вечора всім мешканцям міста Золочева. Також доброго вечора вам, Юля. І хочу сказати так, що сам я народився в 1987 році в селі Підгороднє, то є півтора кілометра від міста Золочева. Проживав, можна сказати, весь цей час в селі з батьками, вчився в школі початковій села Підгороднього. Потім, у зв'язку з тим, що там тільки 4 класи, перейшов в середню школу номер 3 міста Золочева. І так вже, як можна сказати, перейшовши в школу міста Золочева, автоматично і записався в спортивну дитячу юнацьку школу міста Золочева, ну, на, можна сказати, на секцію футболу. Був дуже зацікавлений, бо, можна сказати, з самого раннього дитинства практично весь час на вулиці, десь там з хлопцями на пасовищі, весь час грали в футбол. Ну, взагалі дурачилися, можна сказати так, але більше практично часу проводили на ігровому полі, граючи в футбол. І так, можна сказати, моя взагалі життєва історія по нинішній день пов'язана тільки зі спортом. І як сказати, я прихильник активного способу життя. Як виходить, перебувши певний свій період життя в спортшколі, там досягнув певних результатів на рівні району, на рівні області, граючи за ДЮСШ, потім виступав за юнацьку команду нашу Золочівську ФК «Сокіл». Після цього, як сказати, прийшов як-то час для того, щоб віддати свій обов'язок Україні, державі нашій Україні. Я був мобілізований на строкову службу. І то було в 2006 році. І так вийшло, в зв'язку з певними обставинами, я служив там, де зараз не зможуть служити наші українці, взагалі хлопці з України. На даний момент ця територія є не підконтрольна Україні. Це був Крим. В Криму, можна сказати, туди, коли попав я, взагалі була така, як тут сказати, дуже неважка ситуація, а була така ситуація, якби з Львівської області, взагалі з нашого Західної України, практично там багато людей не було, було дуже мало хлопців, і певний, як той казав, потрібно було час для того, щоб вбутися, там перетертися. І, ну, пройшовши КМБ, одним словом, ми здружилися з хлопцями і почали, як той казав, військову службу. Але служба в мене почалася як не то, що натхненно, а вона почалася в мене з перших днів, бо начфіз частини, в якій я служив, він зразу шукав хлопців, яких можна взяти в спортзал, в спортроту. І я автоматично після прийняття присяги попав в спортроту. І вже так службу ніс, аж поки ми не в вересні місяці 2006 року, ми їздили на змагання всеукраїнські по внутрішнім військам, і там від кримського ТРК наша частина спецпризначення називалася спецпідрозділ «Тигр», і в цей час на змаганнях ми зайняли командне перше місце. Це був дуже великий результат, бо як сказати, по командуваннях кримське ТРК досить довгий час вигравало перші місця по Україні. Але з частин спецпризначення ми були перші з Криму, хто виграв, ну, ті змагання. Ну, так якби спецпризначення, частин спецпризначення Криму. І це був дуже такий, як сказати, емоційний сплеск, може, на рівні командування і взагалі наш емоційний сплеск. І ми, як сказати, отримали певні привілеї після цього. Відпустка практично була 30 днів. Ну, вдома я провів 30 днів відпустки. Це, як сказати, будучи солдатом, я отримав відпустку практично офіцера. І, ну, як сказати, виходить, що фізичні і певні як задатки мого дитинства допомогли мені використати певні моменти в моєму житті. І після цього я перевівся, ну, з певним там періодом, раптом десь 3 місяці, може 4, я перевівся в Золочівську військову частину 3007, теж внутрішні війська, так як я тут проживаю, і в мене було взагалі
такі плани на майбутнє. Я хотів після армії піти кудись на роботу і відповідно, ну, як не бути без діла, а проводити свій, як ти казав, час в військовій частині, відповідно, і заробляти гроші, і удосконалити свій там військовий потенціал, та й спортивний, бо в військовій частині практично дуже добре, коли хлопці займаються, ну, наприклад, спортом і бажання своє відкривають там, їм все зелене світло на такі, як ти, прагнення. І після цього, як сказати, прослуживши я певний період часу, у зв'язку з тим, що був молодий, достатньо коштів, які мені там платили, мені було достатньо певний період часу. А потім, коли зустрів майбутню дружину, одружився, народилася донька, у мене було, я прийняв особисте рішення, що треба залишити військову частину і намагатися, ну, десь здобути щось краще, мається в виду в плані грошовому, ну, для забезпечення своєї сім'ї. І так вийшло, що в певний період, як сказати, свого життя я залишив частину і поїхав працювати. Працював я особисто на будові, ну, з хлопцями, друзями. Ну, як коли там працював і тут, і охоронцем, і, ну, були різні ситуації, але в загальному, ну, шукав те місце там, де для мене достойно була заробітна плата, достойна мені, так як я на даний момент, в той період часу мого життя, воно мені, ну, потрібно було, наприклад, ті кошти, які я там заробляв, мені якраз було достатньо. І так виходить, що з плином часу і з плином певних подій, наприклад, в 2013 році, відбувшися події, які сталися у нас на Україні, це Майдан, який розпочався в листопаді місяці. І практично з перших днів я там не був, але десь до середини грудня з певним таким, як то, поривом взагалі громади, яка була на місцях і взагалі по Україні, як розвивалися події, я теж прийняв участь у всьому цьому, бо бачучи, що таких самих співгромадян, як я, до них застосовують силу фізичну і взагалі ніхто з ними не рахується і, як сказати, безчестюють їх. Я був просто дуже здивований взагалі поводженням наших політиків, взагалі діячів, які представляють народ. І я не то що змушений, в мене було дуже велике бажання піти і внести якийсь свій внесок в ці події. І практично з цього часу я не постійно, а регулярно, там були перериви, проводив весь свій час на Майдані, навіть в ті дні, коли була, можна сказати, сама гарячіша пора, в ці всі дні ми там були, я з друзями. І така ситуація, хочу сказати, що після цього, як все відбулося, взагалі, то Майдан, люди, які загинули, було таке якесь і піднесення внутрішнє, але і водночас була така журба за тими людьми, бо певний період, коли все відбувалося, ну, я навіть не усвідомлював взагалі якось, ну, не знаю, навіть не усвідомлював моїх особисто, моєму мозку, голові не було таких, як сказати, відчуттів, які були потім, коли, напевно, якийсь період часу пройшов. Я, бачачи те все, обдумуючи, і просто взагалі, що в мене сім'я і діти, і також багатьох, хто там був і загинув, теж були сім'ї, діти, батьки, брати, сестри, і просто взагалі це дуже так якось важко. Я думаю, хто мав якийсь певний стосунок до цих подій, то він, я думаю, дуже, дуже емоційно переніс взагалі все, що відбулося. І сказати так строго, певний період, можна сказати, місяць навіть, напевно, я якби відлучився від цих всіх подій, але в мене було бажання, бо зразу почалася антитерористична операція у нас на території України, на сході нашої України. І було багато добровольчих батальйонів. В той момент мене не призивали так, як військовослужбовця. Ну, не було мобілізації для мене особисто, але були добровольчі батальйони. У мене була така думка, щоб піти і служити в добровольчих батальйонах. Та, скажу чесно, може, і радий, що мене відмовили в той період мого життя, бо
обґрунтовано було багато сказано для мене. Так, я не володів всією інформацією, що там відбувається, але друзі різні там знайомі, хто був присутній і ніс певну службу вже в тих батальйонах, мене просто, як сказати, інформаційно скерували, і я обдумано думаю, почекаю, і коли вже мене буде повістка, мобілізація, і я вступлю в Збройні Сили України. Ну, так як би мало бути по-правильному, хоча і по-правильному також я вважаю, що хлопці всі, які пішли добровільно, вони молодці і вони заслуговують дуже великої поваги. І взагалі їм дуже велика честь за ці події. І також честь всім, хто був мобілізований і не відмовився від цього, бо це дуже важливо на даний момент. От можу сказати навіть наперед, що дуже багато людей, напевно, навіть не усвідомлюють, що відбувається там на сході. Всі думають, що це вже, напевно, так як повсякденне життя, і що там гинуть люди, не гинуть. Так як я бачу, от просто спілкуючись з іншими людьми, це все вже так як в порядку речей. Ну, будні у нас сірі будні просто і все. Люди не звертають на то увагу і вони просто собі живуть своїм життям, працюють. А десь там сталося щось там по новинах показали. І люди впевні, як сказати, миті, вони може і щиро жаліють, може співчувають, але вони, я думаю, не відчувають настільки, наскільки відчувають ті люди близькі, яких брати, сестри чи там чоловіки. Батьки приймають участь. Це зовсім інші речі. І нам треба, напевно, я думаю, переглянути взагалі наше ставлення до цих подій, бо це дуже важливо. На даний момент це не в нас, але все може бути, наприклад, з плином часу. Ніхто не знає, як можуть розвинутися події. Так що нам треба бути одним цілим, бо це наша держава. Якщо ми є громадяни України, ми маємо об'єднуватися. І це в тому є наша сила. Якщо ми є у єдині і ми підтримуємо кожного з нас, то тоді, я думаю, в нас все буде добре. І ніхто не схоче з нами мати ні суперечки, ні якихось певних бойових дій, взагалі нічого такого. Ніхто не забажає, бо просто ми покажемо, що ми є єдині. І єдність – то є велика сила. Також хотів сказати, що взагалі після цього, як відбулося оті всі речі, наприклад, там я не пішов в добровольчі батальйони, я був певний період, це в липень місяць, якщо я не помиляюсь, десь середина липня, може там від 10 до 20 числа, мені подзвонили з військового комісаріату і в телефонному режимі попросили прийти на військкомат. Ну, я, перебуваючи в місті Золочеві, нема проблем. Сідаю на ровер і їду в військкомат. Прибувши туди, перше, що я почув, добрий день. Ну, я привітався теж. І просто в мене було запитання, може ви повістку для мене будете давати чи ні. Вони кажуть, повістки ні, ми просто уточняємо ваші дані, де ви проживаєте, ваше місце знаходження, ваш номер, ну, контакти ваші взагалі, якщо ви потрібні ви були, щоб ми мали куди звернутися, до кого можна подзвонити, чи як у вас плани, що ви там плануєте. Ну, я, як сказати, надав їм всю інформацію, хоча інформація в мене після демобілізації не змінилася, і місце проживання, і мій номер телефону, практично вся інформація про мене залишилася незмінною. І тут, практично пройшовши певний період часу, ну, ще в такий момент в моєму житті, взагалі, в цей момент моя дружина була вагітна. І вийшло, що в листопаді місяці 2014 року, 6 числа, вона родить доцю мені другу. І практично ті події, які відбуваються в нас в країні, ну, так би я готовий взагалі був і в той час іти, але так вийшло, мабуть, добре, що я не пішов швидше, бо певний, може, якийсь там психологічний стан моєї дружини і там взагалі все, що відбулося, може, якось і добре вплинуло, бо народилася доця, все було добре, практично певне життя вона прожила вже там 3 місяці, і тут мені приходить повістка 25 лютого 2015 року, і практично через 4-5 днів я пройшов медкомісію і був призваний служити в Збройні Сили України. Пройшовши, учебні тренування на Житомирському полігоні, там, практично перебуваючи там 40 днів, я потрапив в частину спецпризначення і Військово-морські сили. І вже звідти
практично на протязі 2 тижнів ми потрапили в зону АТО. І так взагалі з всіх подій, які були взагалі там в частині, практично прийшовши туди, ми всю свою службу провели в антитерористичній операції на теренах Луганської і Донецької області. Взагалі більшість, як сказати, наших дислокацій, іменно там, де я підрозділ, який підрозділ, якому я був, він дислокувався у нас в Донецькій області. І там ми несли також от, взагалі прямі, як сказав, свої обов'язки нашої частини, яка на даний момент там виконувала свої бойові завдання. Після цього, як сказати, в 2016 році завершилося наше перебування в антитерористичній операції. Відповідно, ми були демобілізовані, взагалі хлопці, які зі мною призивалися, були всі демобілізовані. Ми пороз'їжджалися по домах, дехто з хлопців підписали контракт. Також були такі, як сказати, передумови від командування частини. Щоб, якщо, наприклад, взагалі як відбуваються якісь певні події критичні в нашій країні, і військова частина, там, де ми прослужили, ну, вона давала нам такі, як не запрос, а просто запитання, і чи ми готові на своїх посадах далі, якщо би в разі на ми були потрібні тій частині, чи ми готові далі виконувати свій військовий обов'язок. Ми багато, не багато, а взагалі всі хлопці, до яких було це звернення, всі підписалися і поставили своє слово «так». Так що не знаю, як буде складатися ситуація, я готовий в будь-який час виконати свій обов'язок. Чому ви займаєтесь громадською діяльністю? Громадською діяльністю, як сказати, я не то, що займаюся, просто взагалі в житті дуже багато подій, як пояснити, я навіть не знаю, просто, напевно, моє світосприйняття, воно, напевно, бажає більшого в нашій країні, там, в тому місці, де я проживаю. І я бачу реально, якщо ми докладаємо якихось певних зусиль взагалі в чомусь, ми можемо досягнути дуже гарних і позитивних результатів. Скажу чесно, елементарно, будучи зятем в сім'ї, в якій живе моя дружина, я за зятя жив в них. І виходить, в той період, коли я прийшов жити до них на квартиру, наприклад, там, в певній, як то казати, районі міста Золочева, не було дуже гарно взагалі. Не знаю, може комусь і зараз не подобається, але я думаю, якщо є можливість, взагалі можна реально навіть подивитися, що можуть зробити люди особисто своїми руками. Був певний період, в якому я і багато хто посприяв цьому з людей. Та не дуже, як то казати, велика громада, але зі 162 квартир, можу сказати, реально маленька кількість людей вийшла на допомогу, але в загальному результат, я б сказав, не то, що суттєвий, а результат дуже великий, бо за певний період часу, більше ніж півроку, ми змогли замінити взагалі біля наших під'їздів, входів в наші під'їзди, замінити повністю все покриття, зробити клумби. Бо попередньо, як сказати, воно все було колись, але воно практично асфальт був все пошкоджений, всі клумби були занедбані. Одним словом, було не катастрофа, а було таке, якби руїна. Просто стоїть будинок, а кругом руїна. І певними зусиллями нашими, особистими, як ти казав, фізичною працею, ми здобули, я думаю, дуже великий результат, бо на даний момент ось біля нашого будинку дуже красиво. Діти бігають, бавляться. У нас після дощів, навіть сильних дощів, у нас можна йти по тротуару, і там немає калюш, вода стікає, зроблені уклони. Ну, взагалі, я думаю, що на той рівень, який в певний період мав наш будинок, ми зробили максимум. І я надіюся, що взагалі всюди так, не тільки в нас біля будинку, а можна і в місті Золоч, і в районі, і в країні, можна так само все робити. Просто скажу чесно, якщо люди будуть совісно ставитися до того, то ті кошти, які ми можемо виділити, чи там десь взяти їх, наприклад, чи з бюджету, чи там з бюджету того самого будинку, ми можемо їх дуже грамотно використати. І з них ми дуже багато отримуємо всяких, як сказати, привілей для наших дітей і для нас самих.
Тому я думаю, що якщо в нас є можливість в нашому житті щось робити корисне для ближніх наших, ну, не тільки для себе, а й для наших ближніх, я думаю, що це варто. І воно особисто мені приносить задоволення, бо те, що ми робимо для когось, ми робимо і особисто для себе. Але роблячи особисто для себе, ми робимо і для когось. Коли воно все є, я думаю, і ми задоволені, і люди, які нас оточують, вони теж задоволені, бо ця робота, вона не є особиста, бо якби я, наприклад, зробив щось або хтось в себе вдома, напевно, не оцінили би всі люди, оцінив би іменно господар і там його мешканці того будинку. А коли ти робиш щось в загальному, наприклад, там вулиця чи там у нас якийсь певний мікрорайон і щось люди роблять, я думаю, це дуже гарно, це дуже класно. І таких людей, я думаю, треба дуже багато, бо в нашій країні ситуація не дуже гарна. Які, на вашу думку, основні проблеми в нашому районі? На мою думку, проблем у нас в районі, я думаю, дуже багато. Проблеми доріг у нас взагалі катастрофа. Також проблема нашого Золочівського сміття – це теж дуже велика проблема. І я думаю, її треба вирішувати дуже, як сказати, нагально. Взагалі ситуація, яка відбувається в місті Золочеві, вона, напевно, дуже така критична з нашим сміттєзвалищем. Бо там дуже багато є негативних речей. І вони були обговорені попередніми, як сказати, зверненнями громадян. І були різні ситуації, відеозйомки. І вони показали, що в нас дуже велика проблема. Її треба вирішити. Моя взагалі думка, сміття – це є дуже важлива проблема в нашому місті Золочеві, також, я думаю, і в багатьох інших містах. Інша проблема – це є наші дороги. Дороги дуже критичні і, якщо чесно сказати, у нас, наприклад, є така об'їзна дорога, якою ми, до речі, теж знімали певний репортаж про наші дороги золочівські. І в кінці ми так заїхали на ту дорогу, але ми там великого роліка не зробили, не показали всього. Але певні події ми показали, які там можна було висвітлити в той момент. І скажу чесно, що ця дорога – це є об'їзна дорога, яка з'єднана з трасою Львів-Тернопіль. І вона з'єднує такий населений пункт, як Хильчичі, от в сторону Білого Каменя. І виходить, що всі транспортні засоби, які їздять, наприклад, важковагові транспортні засоби, вони не мають як проїхати, то є раз. По-друге, взагалі об'їзна дорога, вона перешкоджає певним і мешканцям, які проживають в тих населених пунктах. Так що моя особиста думка, дорога – то є номер два в нашому місті Золочеві. Також в нас є дуже багато проблем місцевого рівня. Я думаю, що їх дуже багато і просто їх можна висвітляти також як самі основні. Це є іменно потреби наших громадян. Також є різні, можна сказати, певні проблеми з, може, з робочими місцями, які в нас є в нашому районі. Я думаю, що якщо правильно все організувати і зробити, я думаю, що більша кількість людей може бути зайнятою в нашому місті. Ну, думаю, що так. А чому ці проблеми виникають? Я думаю, що ці проблеми виникають через певне як хибне або неправильне ведення справ нашими посадовими особами. Я думаю, може, це є, мабуть, якась може і користь певних посадових осіб з цієї ситуації. Не знаю, не можу сказати достовірно, але моя особиста думка, що, напевно, ті люди, які представляють інтереси громадян міста Золочева і району, вони, напевно, забули, що їх вибрали люди. І люди вибрали для того, щоб вони виконували волю людську, для того, щоб ті люди могли добре прожити і мали якийсь позитив в всьому, що відбувається, а не негатив. І я думаю, представники, які є від людей, ці самі депутати, голови міст, райрад, там сільські голови, голова адміністрації району, вони всі мають працювати тільки на благо тих громадян, які проживають в тому місці, де вони виконують свої обов'язки. Якщо так не відбувається, значить щось не так. Треба, значить, міняти тих людей, а не то змінювати ситуацію, людям виходити і говорити ті негаразди, бо ті люди вибрані для того, щоб змінити ситуацію навколишню, в нашому місті і в районі. Про війну на Сході. Чи можна її швидко закінчити? Якщо так, то яким чином? Війна на Сході – це взагалі дуже болюче питання, я думаю, для кожного громадянина України і громадянки України. Це взагалі
питання особисте і не тільки. Це питання, можна сказати, надважливе в нашому житті. Бо події, які відбуваються там, це є майбутнє нашої країни. І взагалі майбутнє тих людей, які називаються українцями і проживають в певних регіонах нашої України. Скажу чесно, ситуація, яка там є, вона не дуже радісна, напевно, для кожного українця, бо дуже часто гинуть військовослужбовці. І не знаю, хто там з ким хоче миритися, але моя особиста думка, що саме гірше, що там є смертність дуже велика. І ті люди, які захищають наші території, вони вмирають через те, що вони, як сказати, прийшли і захищають свою землю. А так не має бути. Я думаю, що взагалі, я надіюся, взагалі, що ця війна, вона практично вона дуже така жорстока. Жорстока в тому плані, що там події, які там відбуваються, вони відбуваються дуже не військового характеру, я б сказав. Там, як сказати, просто як війна, там, наприклад, стрільба і все остальне, а тут, виходить, там просто насипають великокаліберними снарядами. І просто люди, які, як сказати, перебувають на певних позиціях, очікують, пройде, пронесе, чи там... Ну, це взагалі, я б сказав, це дуже важка війна, яка є на сході України, і вона дуже така жорстока в тому плані, що я, мабуть, не знаю, в які ще події і де відбувалися в нашому світі, але це події дуже, ті події, які відбуваються в нашій країні, вони дуже жорсткі, і там люди гинуть, і взагалі події, і то, що там, можна сказати, відбувається, там відбуваються дуже такі страшні речі. І є новий президент. Я впевнений в тому, що ті питання з нашими проблемами, якими є на Сході, особисто це війна, можна вирішити їх. Але вирішити їх так легко, напевно, не буде, бо нашим агресором є Росія, і вона дуже хитро поводить себе. І я взагалі можу сказати, не тільки хитро, а підступно, мабуть, в всіх напрямках. Взагалі, ви бачили, може, події, які відбулися недавно з нашими моряками, і взагалі події, які відбуваються кругом, і АТО, і всього, де, що стосується нашої території. Там підлість, зрада і, як сказати, взагалі підступність кругом. І це саме гірше, бо з таким, як сказати, не тільки супротивником, а взагалі з такою країною, яка так себе поводить в військових справах, ну, з нею дуже вести важко діалог. Моя особиста думка, коли наш новий президент, наприклад, і парламент докладуть усіх зусиль, вони зможуть, я думаю, припинити вогонь на території от нашої країни, щоб не було взагалі на лінії розмежування вогню. І це би був дуже великий позитивний результат. Взагалі, по рішенню цього питання, вирішити його на 100%, не можу сказати напевне. Я думаю, що його можна вирішити, але є дуже багато факторів. Є дуже багато факторів, і факторів не тільки від України, а є і від інших країн Європи і світу. Також можу сказати ще одне, що ті території, які на даний момент є непідконтрольними Україні, вони ніколи не зможуть бути підконтрольними Росії. Бо ті території, я думаю, все рівно вони повернуться до нас, і будь-який представник влади чи головнокомандувач нашої країни, президент, він зобов'язаний, якщо не зараз, то в майбутньому повернути ті землі, бо там є громадяни України і там має бути українська земля. Там має майоріти на будь-яких висотних приміщеннях чи там вишках, має майоріти український прапор, бо це є наша земля. І ми її ніколи, я думаю, не віддамо і не залишимо. Так само Крим – це є наш, і він ніколи не може бути чужим, російським, тільки український. Крим і український схід – це є Донбас і Луганська область, взагалі весь схід України – це є наш. І скажу одне, що вирішення цього питання, воно дуже, як сказати, таке важливе в нашому житті. Бо якщо вирішиться ось іменно це питання з нашою проблемою війни,
воно взагалі перекриє дуже багато таких наших проблем, інших проблем. Бо на даний момент під видом цієї війни дуже багато інших проблем в нашій країні. Це так, як економіка і багато інших факторів. Я думаю, що якщо нова влада поступить правильно і внесе певні корективи в ці всі події і в договори, які там відбуваються, я думаю, відбудуться зміни. Не знаю наскільки, але я надіюся на то. Просто в мене завжди є позитив, і я стараюся йти з позитивом. І якщо реально прийшли нові люди, я надіюся для того, вони прийшли, щоб змінити щось на краще. Якщо ні, ну я не знаю, мабуть, то буде далі. Подивимося, що буде з того. Але моя особиста думка, всі питання з війною можна вирішити. Вирішити можна, і можна вирішити дуже так, як сказати, з користю для нашої країни. Я впевнений в тому. Є такі люди, як колаборанти. Ваше ставлення до них? Колаборанти дуже таке, як сказати, цікаве слово взагалі. І багато хто, мабуть, в своєму житті навіть не усвідомлює, хто такі ці люди. Це люди, які шкодять нашій державі, це люди, які шкодять нашому розвитку. І я думаю, таких людей ми не маємо допускати до певних керівних посад і людей, які виконують певні звернення, не звернення, взагалі певні, як сказати, від народу вони не можуть такі люди йти. Також думаю, що таких людей взагалі важко визначити. Вони дуже хитрі і, як сказати, підступні. І тому, коли ми знаємо таких людей, нам треба якось не тільки уникати, але, напевно, знешкоджувати їх правовим шляхом усунення від певних обов'язків або залежить, яку функцію вони в нашій державі виконують. Думаю, що з такими людьми треба триматися осторонь. Їх треба триматися осторонь і не давати їм ніякої можливості впливати на події в нашому житті. Ваші побажання нашим глядачам? Мої побажання. Хочу побажати всім мешканцям міста Золочева і району, та взагалі всім і нашій Україні, щоб всі події, які зараз нас турбують, щоб вони в один прекрасний момент вони стали для нас милі, і ми сміялися, раділи, і ми раділи з того, що в нас держава повноцінна, території її суверенні. І взагалі радість на устах кожного, від маленького до великого. І саме краще, що б я хотів побачити, це побачити взагалі близьких людей, які нас оточують. І щоб вони були задоволені тим, як вони проживають в нашій країні. Щоб вони не намагалися виїхати з нашої країни, а наоборот приїжджали і робили взагалі своє майбутнє тільки тут. Тут, на нашій Україні. Хтось на Львівщині, хтось на Одещині, хтось там на Луганщині, на Донеччині, в Криму. Не знаю, я думаю, неважно де, але щоб люди приїжджали в свої домівки і розвивали свою землю, свій дім. На місці, там, де вони народились. Це саме краще, я думаю, побажання для кожного, бо все на світі можна вибирати сину. Вибрати не можна тільки батьківщину. І я думаю, що ці слова, вони дуже важливі. І взагалі ті слова, я думаю, мають супроводжувати нас все життя. І я впевнений, якщо в нас відбудеться певне зрушення нашої свідомості, і ми усвідомимо, що наше майбутнє знаходиться в наших руках, в наших домівках, в наших близьких, ми зможемо зробити взагалі всю нашу країну і наших близьких радісними, усміхненими, і наша країна буде ідентичною, вона буде розвиватися, буде, як сказати, займати перші місця в будь-яких змаганнях, які можуть бути в світі. Це не тільки спортивних, а й економічних, там, і взагалі різних. Я думаю, що наше майбутнє дуже світле, і воно має сяяти, як наше сонце. Гарного всім вечора. Дякуємо вам, Тарас. Дякую.